Якщо навчання із цивільної оборони не обходилося без протигазів, то заняття із допризовної підготовки хлопців неможливі без автомата Калашникова. Михайлові Калашникову 90 років. Його ім'я – потужний бренд. Його біографія заслуговує на масштабну екранізацію. Коли 15-річному Михайлові друг подарував зламаний пістолет «Браунінг», навряд чи хлопець уявляв, що йому вдасться створити зброю, яка стрілятиме і при мінус 50, і при плюс 50 за Цельсієм, і стане символом військової сили Радянського Союзу. Біографія Михайла Калашникова оповита легендами. Західні дослідники приписують йому таємну співпрацю з німецьким конструктором Хьюго Шмайсером, якого начебто спеціально для цього доставили до Іжевська. А в Росії Михайла Тимофійовича Калашникова вважають людиною епохою, бо він не лише винайшов найнадійніший автомат, але й не дав зупинитися потужностям рідного Іжмашу під час конверсії 90-х. У листопаді 1941 року командир танка, старший сержант Михайло Калашников, був поранений під Брянськом. Він потрапляє до шпиталю, де далеко від передової прагне допомогти у перемозі над гітлерівцями. У тривалій відпустці за станом здоров'я Калашников розробив першу модель пістолета-кулемета. Її назвали непридатною для промислового виробництва, однак командування зацікавили нові ідеї невідомого конструктора. Його замість передової посилають глибше у тил вдосконалювати свою розробку. Це офіційна версія біографії. Досі навколо автомата Михайла Тимофійовича ходять багато легенд. Найрозповсюдженіша із них про те, що Калашников досконалив німецьку штурмову гвинтівку «Штурмгевер». У навчальному центрі внутрішніх військ України професіонали пояснили, у чому ж головна відмінність і унікальність АК-47. Гвинтовка «Штурмгевер» 44, запирання канала ствола производится перекосом затвора. Вот здесь, вот в этом образце оружия. Запирание канала ствола производится поворотом затвора вдоль продольной оси. И также существенно отличается разборка. Похожие газоотводные механизмы, похожие прицельные приспособления. Ну, скажем так, если взять общие тенденции развития техники, то многие идут параллельными путями. Доктор технічних наук Михайло Калашников не має ні вищої, ні повної середньої освіти. 10 листопада він святкував 90-річний ювілей. У його автомата теж кругла дата. Його прийняли на озброєння 60 років тому. Не часто появляються явления, подобные тому, что создали вы. Я имею в виду не только, собственно, автомат Калашникова, но и национальный бренд, который вызывает у каждого россиянина, у каждого жителя нашей страны чувство гордости. Автомат Калашникова – найнадійніша стрілецька зброя у світі. Саме його простоту конструктор досі вважає своїм найголовнішим досягненням. От просто зробити 1000 разів складніше складно, але це треба, тому що солдат академії не кінчає. Йому треба просто і надіжно. Винахідник створив близько 150 різновидів зброї. На заводі «Іжмаш», де Михайло Калашников працює понад 60 років, сьогодні вже випускають четверте покоління його автоматів. Є Калашников і підстандартний патрон НАТО. Калібр 5,45 мм, який обладнаний для удобства стрільби, обладнаний, бачите, полуортопедичною рукояткою, рукояткою на цев'є, телескопічний приклад, який удобно регулировать под вид стрельбы, коллиматорный прицел, который позволяет на малых и средних дистанциях не совмещать прицельное приспособление, мушку с гривкой прицельной планки. Тактический фонарь, который позволяет работать в ночное время, может устанавливаться лазерный целеуказатель и подобные ему приборы. Нині у світі понад 100 мільйонів одиниць зброї з сімейства Калашникова. А у самого конструктора досі немає патенту, тому зброю копіюють в усьому світі. Існують багато підприємств, які не мають офіційного дозволу і ліцензії на виробництво від Росії. Наприкінці 20-го і на початку 21-го століття з цим автоматом у кіно і телехроніці засвітилися і революціонери, борці за соціалізм, і терористи та бойовики, яким вигідний хаос. Тож, як це не парадоксально, поступово з одного із символів радянської військової сили АК-47 перетворився на символ анархії. Сам конструктор жалкує, що його зброя потрапила до рук зловмисників, бо він задумував своє дітище для захисту батьківщини.